65-річна пані Леся Василь втратила зір 4 роки тому. До того вона працювала медсестрою у навчальному закладі. Каже, їй приємно, що про людей з вадами зору не забувають. Звичайно, хотілося б, щоб такі фільми були всі для людей, таких незрячих. Тобто навіть телебачення, щоб було таким. Бо уява в людини є. Якщо вона, наприклад, ще бачила колись, то її легше уявляти, що там є у цьому фільмі. Тифлокоментування, або ж окрема звукова доріжка із закадровим описом подій та персонажів фільму, існує у світовій практиці понад 40 років. Проте в Україні такі практики запустили лише у 2013 році. Програмний комплекс, який допомагає у створенні тифлокоментарів для фільмів, розробив кандидат технічних наук, асистент Національного університету Львівська політехніка Андрій Демчук. Він повинен бути начитаний в правильних місцях. Правильні місця, згідно там європейської, американської практики, це ті місця, в яких немає важливих звукових якихось даних. Тобто це немає голосів акторів, немає якихось важливих там шумів, пострілів і тому подібного. Тому мій програмний комплекс якраз визначає такі місця і дозволяє вчитувати в ці місця ту тривалість, яку максимально можливо зробити. Він пояснює, щоб максимально було зрозуміло сюжет, який зараз буде відбуватися. Фільм «Я бачу» присвячений незрячому з дитинства Миколі Пеху та усім людям, котрі сприймають цей світ на дотик, живучи у темряві. Фільм розкриває історії та відчуття незрячих людей, які відважились на 33-денну подорож Україною на велосипедах-тандемах, подолавши більше 3000 кілометрів та проїхавши 10 областей Західної та Центральної України. Ідея створення фільму виникла під час самого велопробігу. З нами їхала разом режисерка Ольга Фреза-Фрезенко. І наш перший задум – це було знімати коротенькі ролики про велопробіг, як щоденник, що відбувається, чим ми живемо. Але в кінці, коли ми назбирали ось цей весь матеріал, Ольга побачила, що з нього може вийти щось більше, ніж просто ролики, і вона це все змонтувала разом у документальну стрічку. Я вважаю, що важливо будь-які фільми адаптовувати тифлокоментарем для того, щоб вони були доступними для людей з інвалідністю, зокрема для незрячих людей. Це вперше у Тернополі показали фільм з тифлокоментуванням. Таких стрічок з україномовними коментарями декілька, зокрема «Поводир», «Щоденник пам'яті», «Я бачу» та «Доторкнись і побач». Олег Войтович зазначає, що такі заходи потрібно проводити частіше. Це дуже важлива акція для соціалізації особи, для входження її в людське суспільство. Академік Філатов в свій час говорив, що кожна людина повинна бачити сонце. Якщо це неможливо, то для того є ми, зрячі. От зрячі зараз люди роблять це, той благодійний проєкт «Кіно без меж», щоб людина, яка не бачить, могла побачити фільм і могла відчути те, що відчуває здорова людина. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.